стороны. Удовольствие завтра. Стоп. Ауто получше. Включил. Ты сможешь поднимать это? Ладно, Сань, давай двойную стропу. Хорошо. Сейчас стой. Оп, хорошо. Черкаські правоохоронці розкрили вбивство ще одного валютника у Сальному, який зник 3 роки тому. Як з'ясувалося, його з корисних мотивів позбавив життя вже затриманий місцевий мешканець. Тепер підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі.